Франківські лікарі та освітяни вийдуть на загальноміський страйк. Принаймні до цього їх закликають в мерії. А все тому, що в бюджеті не вистачає грошей на виплату зарплат, яку уряд поклав на плечі міста. Загальна сума, кажуть чиновники, 150 мільйонів гривень. Відтак Марцінків доручив посадовцям обговорити питання страйку з профкомами і дав 15 днів на підготовку. Тому ми готуємо масову акцію Івано-Франківську проти свавілля. Влади Києва, яка сьогодні не доплачує освітянам 150 мільйонів гривень. Ми доплатимо, ми знайдемо якісь гроші. Але це залізло в нашу кишеню, кожного з нас. Левова частка нестачі, кажуть посадовці, стосується саме зарплат вчителям. Потреба складає 92 мільйони гривень на цей рік. Вона утворилася через те, що загалом уряд підвищив плату працівникам освіти на 20%. Чиновники бідкаються, сума, яку тепер повинен знайти міський бюджет, чимала. Через це доведеться призупинити ремонти в школах і дитсадках. І замість того, щоб робити ті ж самі ремонти в садочках, ми змушені виплачувати заробітну плату. І, скажімо, вже зараз мова йде про те, що зменшується обсяг витрат, які були виділені на освіту саме через дефіцит коштів. До речі, щодо страйку, то в мерії сподіваються, що до нього долучаться хоча б декілька тисяч бюджетників. Втім, як саме виглядатиме акція, наразі невідомо. Ілларіон Іваненко, Віталій Савчук, телеканал 402.